Салям алейкум, вітаю, це Крим Медіа. Сьогодні ми вийшли на вулиці столиці, щоб запитати у людей, що нового про Крим вони дізналися за рік та яка остання новина запам'яталася їм найбільше. А які останні новини там за останній рік ви чули про Крим? Ну, він окупований росіянами. Наші СБУшні дрони і гуровські влучали в літаки і в РЛС російські. Які останні новини ви чули про Крим за останній рік, можливо? Ну, я навіть не стільки новини чула, скільки враження тих, хто там мешкають або мають родичів. На жаль, вони не завжди позитивні. Про те, що там була відрізана вода, наскільки я пам'ятаю, і інше, що були вражені деякі кораблі. Мост, як мост, да, Кримський мост. Наші пацанчики дали огня. Мабуть, не чув ніяких. Не чув нічого. Зараз дуже притісняють україномовне населення. Нічого хорошого для України там якби зараз не відбувається. Ну, не те, що мене не цікавить, але я знаю, що щось там буде. Ну, не знаю, що по військовому начебто нічого не змінилося. Щодо ситуації, що постійно щодо Криму, то там воно постійно спірно, що кожен своє каже. Не знаю, складно щось сказати. Ні. Якщо чесно, я зараз новини взагалі не дивлюся. Ментальне здоров'я важніше. Ну, власне, найбільше запам'яталась найгірша новина, що Крим захоплено. Я не цікавлюсь. Які останні новини ви чули про Крим за останній рік? Якщо чесно, я не дуже відслідковую, але я точно чула, що там досі є активісти «Жовта стрічка», які влаштовують підпільні акції. Ось, і таким чином нагадує, що Крим – це Україна. А також чула, що активістів з Криму, на жаль, дуже важко звільнити, і велика частина з них досі в полоні в Росії.